відбувається дуже багато протестних акцій, які виникли в результаті протистояння. Тобто тригером було протистояння людей, які були вимушені ввести в Україну автівки і не робити стандартну, як то називають, законну процедуру розмитнення. Це розмитнення, повторюю те, що я казав завжди і продовжую казати, це розмитнення, яке ввели в ранг закону депутати Верховної Ради усіх попередніх скликань, які піднімали цей, якщо можна так сказати, тариф на те, щоб в тебе була якась, не знаю, більш-менш нормальна машина. Це є різновидом пограбунку українського населення, яке і так дуже сильно потерпає. Це не просто пограбунок українського населення, це також завдає величезної шкоди розвитку української економіки. Чому? Тому що з цим штучним бар'єром зробили так, щоб людям автівки порівнянні з середнім рівнем життя в Україні стали об'єктом розкоші, не інструментом для того, щоб людина могла потрапити на роботу, вчасно зробити свої справи, заробити якісь грошей, навіть для того, щоб заплатити податки в держбюджет, а величезним тормозом. Це дуже видно, особливо, коли ти розумієшся хоч трохи в сучасній економіці, і не просто так, країни з самою розвинутою, самою могутньою економікою мають розвинуту інфраструктуру. Тобто державні діячі і суспільство, яке їх обирає, прекрасно розуміють важливість таких інвестицій в розвиток, будівництво та технічну підтримку розвинутої інфраструктури. Саме тому такі прекрасні шляхи, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Німеччині та в інших розвинутих країнах. Китай також сильно не відстає. Китай запустив мережу американських супермаркетів Walmart в свою країну декілька років тому. І Walmart для того, щоб займатися дистриб'юцією, ефективною дистриб'юцією своїх товарів та тримати ціни на низькому рівні, Walmart був вимушений вкласти гроші і викликати спеціалістів Сполучених Штатів Америки для того, щоб навчити китайських спеціалістів. І Walmart фактично в співпраці з китайським та американським урядом розбудував мережу сучасних магістралей в Китаї. От що відбувається в нормальних країнах. В країні ж, де колишні очільники радгоспів та колгоспів, які звикли без слова партії та генерального секретаря якби не проявляти ніяких ініціатив і все узгоджувати і прислужувати, вони самі бачите, як вони до цього відносяться. Вони абсолютно не розуміють важливості інфраструктури. Вони абсолютно не збираються в це вкладати якісь гроші, які, до речі, не є їх грошами, вони є лише менеджерами цих грошей. І створивши таке розмитнення, дуже високе, вони знову зробили розчленення населення на абсолютно людей, які абсолютно за межою бідності, для яких автівка – це не жарт, це так і є, це розкіш. І якийсь начебто середній клас, який намагається вижити. І для того, щоб вижити, треба пересуватися ефективно. І для того, щоб пересуватися, або виверні повністю кармани, або якось намагайся обійти цей грабіжницький закон. Що ще я хотів сказати? Хто є затятими ворогами людей, які їздять на так званих євробляхах? За моїми спостереженнями, їх ворогами є не скільки навіть влада, а їх ворогами є та частина населення, яка або не має автівок і починає розказувати, як треба бути законослухняним, або ті, хто віддав це грабіжницьке мито, і тепер, якщо
скажімо так, називати речі своїми іменами, їх просто душить жаба. І вони починають розказувати, а чому за цих євробляхерів, вони починають їх, зверніть увагу, вони починають їх обзивати та принижувати. Це перша ознака того, що їх аргументи не є достатньо сильними, вони це відчувають, і тому, щоб їх підсилити, вони починають принижувати і обзивати тих людей, які не погоджуються сплачувати це грабіжницьке мито. Ці люди оперують такими поняттями, як законослухняний громадянин. І вони кажуть, я є законослухняним громадянином. Чому ці люди повинні мати якісь преференції, якщо вони не збираються виконувати закони України, якщо вони не збираються сплачувати податки? Шановні законослухняні громадяни, так звані, дозвольте мені задати вам одне питання. Якщо Верховна Рада, яка, як всім відомо, досить відокремлена від побажань народу справжніх і від того, що народ хоче, якщо Верховна Рада прийме закон, по котрому ваша дружина, ваша подружка або ваша повнолітня донька, наприклад, повинні раз в місяць туди йти і бути в ролі, буквально один день, не так багато, в ролі повії, і з нею можуть мати секс будь-хто з депутатів, а потім вона буде повертатися додому. І знову в вашому, так скажімо, розпорядженні. Це ж не так багато. І якщо приймуть такий закон, мені цікаво, ви будете законослухняним громадянином в цьому випадку чи ні? Це ж закон. Розумієте? Треба зрозуміти, що є межа так званого здорового глузду. Якщо економіці вигідно, щоб люди сплачували мито, а я повторю, українській економіці не вигідно, щоб українські громадяни, не іноземці, зосередьтесь, сфокусуйтесь, зберіть купу свої мізки, будь ласка, не іноземні громадяни, не іноземні трейдери, а саме українські громадяни, які і так потерпають, щоб вони ще сплачували мито, будь-яке, будь-за що. Це економіці країни невигідно. Це бюджету країни невигідно. Невигідно. Буде більше грошей поступати, як це не парадоксально звучить, якщо людей позбавити цього мита. Тому що люди зможуть ефективніше займатися конструктивною трудовою діяльністю. Це аксіома, яку всі знають економісти на Заході, але в Україні це нікого не цікавить. Чому це нікого не цікавить? Проблем, я маю на увазі причин, може бути багато. Одна з них – це монополізм українських олігархів на ринку автопрому. На внутрішньому ринку автопрому панує монополізм українських олігархів. Ці українські олігархи, включно діючого президента, мають величезний вплив на законодавче зібрання країни. І це законодавче зібрання, відповідно, їх обслуговує відповідними законами, які захищають їх інтереси. І у нас виходить так, що захищаються інтереси невеличкої купки людей за рахунок, за порушення інтересів величезної громади людей, конкретно мільйонів і мільйонів українських громадян. Тому ті акції протесту, які зараз відбуваються, я абсолютно сприймаю як позитив, я їх підтримую, і потрібно демонструвати, що ніхто не буде ставати на коліна. А законослухняним громадянам я хочу порекомендувати трошки замислитися над тим, що чи не є ви однією з причин такого широкомасштабного розгулу безпреділу та корупції в Україні. Чи не є ваша згода на те, що немає абсолютно ніякого сенсу, немає абсолютно ніякого сенсу купляти машину в Європі і платити розмитнення, яке дорівнюється або навіть перевищує кошт, ціну цієї машини, ринкову ціну цієї машини, якщо ви тим паче хочете бути частиною Європи? Розумієте? Це все
елементарні речі, і ті, хто цього не розуміють, ну там, я не думаю, що можна цим людям вже якось допомогти це зрозуміти. Вони ніколи це не зрозуміють. Відносно керівництва автоєвросили. Якщо розмовляти мовою, яка зрозуміла українцям, бо українці дуже ірраціональні люди, які завдяки своїм традиціям культурним дуже люблять не логічний та раціональний підхід, а емоційний підхід. Тому у українців дуже часто є така, якби, слова вони використовують: вірю комусь або не вірю. Віра є ірраціональним явищем, абсолютно нічого з логікою віра, як правило, немає загального. Ну, багатьох людей цьому не навчили. Ну добре, якщо висловлюватися цим, цією мовою, да, цим засобом, чи є в мене віра або довіра керівництву автоєвросили? У мене такої довіри немає. Судити по словам буде неправильно. Треба судити по вчинкам. Вчинок керівників автоєвросили під час маршу Саакашвілі, який, до речі, лобіював також їх інтереси, є ганебним. Керівництво автоєвросили в узгоді з можновладцями, заграваючи з ними, або вірячи якимсь обіцянкам, або взагалі, або завдяки власній якоїсь тупості чи глупості, чи як це назвати, я не знаю, тоді було іграшкою і інструментом в руках влади, поставивши свої машини, не просто поставивши два ряди, залишивши проход, або якоюсь там ялинкою, щоб можна було швидко їх там перепаркувати і дати можливість людям пройти. Вони конкретно заблокували і тим самим саботували марш одного з відоміших в Європі і у світі реформаторів, який, до речі, одним з пунктів своєї програми мав зниження, якщо не скасування, як це пропоную я, то як мінімум зниження до європейських стандартів розмитнення автомобілів. Тобто з точки зору здорового глузду ця дія керівників євроавтосили не мала абсолютно ніякого сенсу. І це дає нам право підозрювати кооперацію або тимчасовий союз, або якийсь постійний союз з можновладцями, з людьми нечесними, людьми, які є грабіжниками в законі, керівництва Євроавтосил. А чому я піднімаю це питання і чому я кажу про свої підозри? Я кажу про свої підозри саме тому, що мене питають зараз: Рустам, як ти відносишся до цих протестів, чи ти їх підтримуєш, чи може ми повинні інформаційно їх підтримати? Політика наша не зміняється. Я повторюю, будь-який легіонер, будь-який учасник руху, будь-хто, хто вважає, що він відноситься до нашої організації, незважаючи на чутки про гітлерізм, да, і тоталітарізм нашої організації, вони мають повне право приєднуватися до цих протестів і чиняти так, як їм підказує і громадська совість. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що рядовим членам Євроавтосили треба дуже добре пильнувати своє керівництво. Чому? Тому що завдяки тим випадкам, які були до цього, випадкам колаборації з існуючою владою, є підозра, що ці протести можуть бути використані за таким же самим принципом, як протести на Майдані 13-14 року. Тобто людьми, які зараз на других ролях навколо корита кружляють і хочуть потрапити на перші ролі. Будь ласка, не дайте себе використовувати. Тобто треба пильнувати абсолютно всі перемовини і не допускати будь-якого закулісся. Все повинно бути прозоре. Повторюю, ці протести, абсолютно їх розумію, підтримую, вважаю, що люди мають повне право протестувати
проти грабіжницьких податків, тарифів, розмитнень, чого завгодно. Тому що коли влада назначає якісь ціну за ваше життя, щоденне життя, для того, щоб мати машину, треба заплатити такі шалені гроші, що якщо розбити їх на кожний день експлуатації фактично цієї машини, то ця машина вже не золота, а якась платінова становиться для українського громадянина. То з цим треба боротися, і люди поки що не знайшли ніяких інших засобів, окрім того, щоб, наприклад, вийти на протест і заблокувати. От. Далі, з цим я все пояснив. Дороги штату Індіана – одні з найгірших доріг взагалі в Сполучених Штатах Америки. Мені аж не віриться, що Індіанаполіс Рейсвей, тут є гоночна ця траса, і тут Індікар, і всі ці гонки, а виїжджаєш кудись проїхати, все. Ну, ям нема, але заплатка на заплатці, за цього дорога на рівно. Добре, далі. Відносно людей, лист котрих я опублікував, і там знову з'явився пан Петро Українець, якого, не знаю, чи він є в цьому листі, я сподіваюся, що він є, я рекомендую всім цю людину блокувати. І пан Петро Українець написав комент, який я вже просто прибрав звідтіля, і він написав про те, що відбувається якась там, да, узурпація влади, там Ташбаєв, бла-бла-бла, погане всі діла. А я нащадок вояка УПА, а я там те, а я етнічний українець повністю, а я те, а я се. Коли людина починає перечисляти свої регалії, це людина, особливо з такою психологічною якби освітою, як пан Петро Українець, прекрасно розуміє, що її подальші аргументи будуть занадто слабкими. Для цього їх треба підсилити тим, щоб продемонструвати всім свої медалі та ордени, щоб всі побачили і сказали: о, ця людина, значить, її думка більш вагома, тому що в нього стільки орденів та медалів. Це є приклад псевдологіки, це називається argument from authority. І всіх учать в коледжах та університетах сучасних, що якщо це сказав президент, наприклад, країни якоїсь, це ще не означає, що це може бути свята істина. Це означає лише те, що це людина займає таку посаду. А на вагомість аргумента це ніяк не впливає. Він може бути або правдивим, або неправдивим. От. І він почав розказувати, що от цей рух Ташбаєвський, оце у вас залишиться там 50 людей, ну може 100, і на цьому все закінчиться, тому що ви розходитесь з думкою всього українського народу, ви розходитесь там з ідеями всього українського народу. Я як представник, там знову там ці регалії, там і в мене батько там УПА був, і чи дід, чи хто там, і те, і все. Тобто людина після того, як всі свої ордени і медалі показала, що є псевдологікою, після цього починає ототожнювати себе з всім українським суспільством. І від імені всього українського суспільства, яке його на це не авторизувало і права такого не давало, починає від всього українського суспільства віщати. Ну, ви всі розумієте, всі знаєте, що це за приклад псевдологіки. Це є ознака типової радянської людини. Коли їй не вистачає, знову повторюю, сили аргументів, вона починає прикриватися начебто думкою натовпа. І ховається в натовпі, і вже намагається свого антагоніста, це насамперед Рустам Ташбаєв, да, поборотись за допомогою натовпа. Ну, звісно, що це все видно і нічого з цього не вийде. Так от я хочу сказати про цей лист людей, які будуть регулярно публікуватися. І це є не наказ і не розпорядження, це є рекомендація. Якщо ви підете, прочитаєте, подивитесь, це є рекомендації цих людей блокувати. Для чого блокувати? Не тому, що вони можуть бути якимись ворогами. Там будь-хто може бути. Там можуть бути справжні заслані агенти впливу. Там можуть бути справжні корисні ідіоти. Но, як правило, там люди, які є деструктивними. В чому деструктивність поведінки цих людей? Їм срать стоїть на першому місці. Їм не стоїть на першому місці Україна понад усе. Їм не стоїть на першому місці справжнє з'ясування правди там, чи правильного алгоритму дій.
чи те, що вони не погоджуються саме з цим алгоритмом, тому що вони можуть логічно провести якби ланцюжок і доказати, що він може бути помилковим або ну, довести до поганих результатів. Їх це не цікавить. Їх цікавить власне его, їх цікавить звичка всіх обливати лайном навколо себе, щоб відчувати себе краще за інших. І також їх цікавить розборки заради розборки. Їх цікавить лише порпатися в лайні, це в них фетиш, це вони балдіють від цього, я не знаю, може оргазм хто. І це видно в багатьох випадках. Випадок з Сергієм Акімовим, який отримав 300 гривень від одної з пані, який є в цьому списку, і потім він на собі відчув, що означає, коли людина не чує, не бачить, людину нічого не цікавлять, ніякі пояснення. Людина собі в своїй хворобливій, абсолютно хворій фантазії починає малювати якісь страшенні сценарії, і вже ці сценарії починає далі розвивати якби свою поведінку, спираючись на цей вигаданий сценарій. Пан Сергій повернув гроші, але відчув, що таке, коли тебе втягують в конфлікт, в розборки, неприємне відчуття. Два етера і один пост повинен був присвячити. Купу свого часу потратив. На що? На те, щоб отримати 300 гривень і потім повернути їх назад. Він зробив гідний вчинок, але при цьому йому треба проаналізувати, скільки енергії життєвої цей енергетичний вампір, ця пані Зоя, як там її зовуть, що є ще й вчителькою в школі, це вообще капець. Скільки вона з нього витягнула в цей епізод. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, для чого робляться ці листи, ці списки цих людей, і вони будуть періодично публікуватися. Це люди, які прийдуть в будь-який колектив, які долучаться до будь-якого процесу і успішно його розвалять своїм саботажем. Ці люди можуть бути ворогами Порошенка, ворогами Ахметова, ворогами Медведчука і Путіна. 10 разів і 3 рази, і вони завжди люблять кричати, як вони ненавидять їх всіх і все. Але при цьому у них на першому місці стоїть срач і розборки. Тому, чисто методологічно, ми повинні навколо цих людей, точніше, від них огородитися високим муром. Ми повинні не давати цим людям шансу бачити наші пости, бачити наші коментарі, влазити в гілки обговорення і саботувати процес. Вони займають стільки часу, вони висмоктують всю життєву енергію, а її не так багато, бо більшість з нас є самодостатніми людьми, більшість з нас повинна займатися ще своїми справами особистими, підтримувати свої сім'ї, заробляти гроші, правильно, сплачувати податки, займатися повсякденною діяльністю, яка і так є якби дуже об'ємною і займає багато часу. І наш вільний час, замість того, щоб балдіти, там насолоджуватися, там займатися, ми намагаємося займатися громадською діяльністю на користь Україні і українського суспільства. Ці енергетичні вампіри, ці люди з величезним комплексом меншовартості з'являються в нашому середовищі і роблять з нас ворогів. Якщо ви проаналізуєте спочатку до кінця цей конфлікт з Бубенчиком і до чого дійшов своїх висновків той же самий Сергій Акімов, який підтримував Бубенчика і продовжує там поважати героя війни та Майдану, як він його вважає, він звернув увагу, що саме з табора Бубенчика пішли образи. Саме звідти люди реагують неадекватно. Я, наприклад, на своєму прикладі, я нікого з них не банив. Ані Дашкевич, ані Мобіло. Бубенчика я не банив. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що Бубенчик в мене в друзях навіть ще залишився. Я не робив ніяких цих кроків. Але ті люди почали банити, блокувати, писати якісь гадості, звертатися до мене принизливим, якби, тоном, та же Дашкевич. Ну перед цим мене забанивши, то як я можу прочитати або тобі відповісти, якщо ти якась, я не знаю, ну це баба сварлива,
забанила мене, а потім щось до мене звернення якесь пише. Розумієте? Тобто ці люди, це такий сорт людей, їх дуже багато. І те, що вони несуть, воно як вірус, воно може поразити, заразити абсолютно нормальну, здорову людину. Я повинен визнати, що я сам декілька раз повівся на ці самі справжні провокації. І коли в тобі кипить образа, коли в тобі кипить це відчуття, що це несправедливо, в тебе починається процес в мізках, що ти повинен відновити справедливість. І ти втягуєшся в ці пусті розбори, балачки, ти починаєш щось доказувати людям, які абсолютно не користуються логікою, які абсолютно не є користувачами елементарної логіки або критичного мислення. А ти намагаєшся критичними, логічними, якби, моментами щось їм доказати. Це просто не має ніякого сенсу в цій діяльності. І все, що вони вислухають всі ваші аргументи, ви розпишете їм, я не знаю, 3-5 друкованих листів абсолютно логічних доводів, на які вони просто навалять, да, великі кавалики, і щоб вас провокувати, вони просто вас там принизять, обізвуть якось, і тільки ви почнете їх обзивати у відповідь, бо вам стане, ну, вже вдвічі образливо, да, що ви, по-перше, вас образили, по-друге, ви ще стільки часу витратили, щоб щось пояснити і роз'яснити, і доказати, а людина все одно, і ви починаєте їх ображати, і тим ви спускаєтесь до їх рівня. Час змарновано, зусилля змарновано. Прошу вас, огороджуйте високим забором себе від цих людей. Все. Ви подивіться, наскільки атмосфера стала чище, здоровіше. Не приходять, не коментують, нічого не можуть робити, бо вони не бачать. Продовжуйте їх блокувати. Це перше. По-друге, перестаньте бути їхніми служками. Перестаньте бути рабами радянської цієї ідеології. Перестаньте розносити чутки. Не треба мені надсилати і одне одному, хто там з цих заблокованих людей або явно неадекватних людей, що про мене чи про когось іншого написав. Перестаньте це розносити. А ви читали? А ви якось відповісте? А яка ваша буде реакція? Ви що, дозволите це просто так і таке ходити і казати? Да, я дозволю маленькій мізерній людинці, яка все, що може в своєму житті, лайном обливати сусідів, ходити і це розказувати. Нехай вони ходять і це розказують. І якщо ви вже ніякої користі в цьому не бачите, то нехай вони займаються нашим негативним піаром, який, до речі, в суспільстві такому, на жаль, відсталому та затурканому, як українське, є більш ефективним, ніж позитивний піар. Нехай від них буде користь. Нехай вони ходять і розказують, які ми погані. Тоді люди будуть про нас чути хоча б і знати. Да, є такі погані люди. А погані вони чи ні, люди самі, кожен окремо розбереться. Домовились? Будь ласка, блокуйте. Будь ласка, не розказуйте собі та іншим казочки про те, що вам дуже треба знати, що там в стані ворога твориться, тому я не буду блокувати, бо треба знати, що там, бо супротивника треба там все, розвідку все знати. Не вдавайте себе великих розвідників. Блокуйте себе. В тому випадку, якщо ви погоджуєтесь з тим, що я кажу. Якщо ж ви самі є такими ж фетишистами, ну при цьому ви просто, монетка впала на іншу сторону, ви обрали ту іншу сторону барикад, але при цьому ви нічим принципово від них не відрізняєтеся. Вам подобається порпатися в лайні, нюхати чужі труси, постійно це нагору піднімати, нагору. Тільки пішов який процес, а вам знову треба згадати, хто там що сказав про кого. То вибачте, тоді, мов уже, вам треба самозаблокуватися від цього процесу, від нашого руху, від нашої організації. Повторюю, існує статут, існує кодекс честі, який обов'язковий для всіх легіонерів, для членів організації, тих, хто відчуває себе причасним до цього руху, він рекомендований для виконання. Знайдіть його знову, читайте, перечитуйте, вчитуйтесь ці слова, ці строки. І тоді вам буде набагато краще
займатися якоюсь корисною діяльністю, тому що безрезультативною діяльністю це суспільство займається вже дуже довго, як ви бачите. Да? Всі ми любимо розказати про Голодомор, про Василя Стуса, поплакатися, свічечки поставити, як ми ненавидимо Крем, як ми ненавидимо Путіна, але результат нульовий. Поки що. Значить, не тим займаємося, не про те розмовляємо, не так розмовляємо і не так робимо. Це все треба кардинально зараз змінити. Добре. Дякую за увагу. Якщо у кого є якісь запитання, Євген Павлович, Рустам, психології не відчуваєш, ви блокуєте, а я ні. Я не зрозумів вашого питання, Євген Павлович. Чому на ти, а чому на ви? Хто на ви? Чи це мається на увазі учасники руху, чи що? Ви блокуйте, а я ні. Я такого не сказав. Я сам всіх блокую. Я не заблокував лише Бубенчика, тому що я не бачу поки що ніякої в цьому потреби. Іван Бубенчик не приходить, не каже ніяких слів, не кидається лайном і мене не відволікає. Прийде момент, якщо треба буде мені, я буду вважати за потрібне його заблокувати, я його заблокую. Як же ж тут спокійно стало? Сонечко вийшло. Будь ласка, у кого яке запитання? Відносно протестів, відносно процесів. Нагадую, поки ви там будете збирати якісь запитання, нагадую, що 24 числа в Запоріжжі, не знаю, о котрій годині, ну зранку, я так думаю, чи коли, буде збір, який запроваджує 3-й легіон Української національної армії, на збір запрошені і учасники 1-го національного конгресу, і люди, які відносяться до руху, співчувають руху, люди, які є потенційними рекрутами в легіони будь-які, там будуть представники всіх легіонів, як я розумію. І під час роботи цього зборів ми налагодимо Skype connection, і я там зможу віртуально буду присутнім і відповісти на деякі запитання, якщо в когось є. Так, мені підказують, по 14.00 почнеться. По 14.00 у неділю в Запоріжжі. Де? Точно не знаю. Ідіть на сторінку 3-го легіону. Я думаю, що там вся детальна інформація. Фінансову допомогу збирає очільник фінансового відділу 3-го легіону Сергій Адімов. Він же блогер «Інтересний Адімов». Чи слухаєте ви Олександра Дубінського? Я продивився пару відео Олександра Дубінського. Людина є справжнім якби, журналістом, який інвестигує. Но в нього дуже багато упередженого ставлення до явищ, які він вважає фактами, а при цьому вони ще фактами не є. Треба йому більше використовувати такі слова, як існує така версія, да? Є така підозра. Він, на жаль, в суботу, да, вибачаюсь, не в неділю, а в суботу. Значить, в суботу, 14.00, в Запоріжжі, ще не знаю де. Ідіть там на сторінку інформаційної служби УНА, або на сторінку 3-го легіону, там буде більш детальна інформація. Тобто по Дубінському, на мій смак дуже багато упередженого ставлення. І повторюю, будь-які факти, які не є ще фактами або не доказані, це є різновидом маніпуляції, різновидом, як це не прискорбно, але брехні. Тому Дубінського бачив пару разів, але мені не треба, щоб мені хтось відкривав очі, розумієте? Мені люди присилають різні там відео різних журналістів, блогерів і кажуть, от, тепер ви зрозумієте. Що я повинен зрозуміти? Я все зрозумів 4 роки тому. Що я повинен зрозуміти? Ну добре, на 4, 3 роки тому точно я все зрозумів. 3,5 роки тому, весною, навесні 15-го року я зрозумів усе. І в травні я вийшов на акцію протесту проти вже нової постмайданної влади. Що я повинен? Хто ще мені може відкрити очі ширше, ніж вони вже відкриті? Про те, що влада злочинна, я знаю. І я наголошую на тому, що це є фетиш одне одному кидати посилання з якимсь черговим скандалом.
треба не скандали обговорювати, а треба організовуватися і готуватися до повалення цього антинародного олігархічного режиму. Я сподіваюся, що за ці слова в мене не буде ніяких наслідків, як в американського, так і українського законодавства. Тому що треба звалити, знищити як явище олігархічне правління в Україні, коли інтереси абсолютної меншості захищаються і забезпечуються за рахунок інтересів абсолютної більшості. От і все. Більшість повинна диктувати, які будуть умови життя. Хто в Тернополі представляє Легіон, до кого можна звертатися? В Тернополі нещодавно відбулися вибори, демократичні вибори командира тернопільського куреню, який з часом стане тернопільським загоном. І не пам'ятаю я точно ім'я та прізвище командира, але ви можете звернутися до командира першого легіону Добуша, і він проінструктує. Чи можна відкрити очі? Так зачекайте, ви будете так їх відкривати, у вас ці... Ви порвете свої ці... Там дірки будуть замість очей. Тернопіль. Ну правильно, Тернопіль, так. В Тернополі були вибори. Зайдіть на сторінку першого легіону. Я сподіваюся, що інформаційні відділи або хоча б одноособно навіть очільники інформаційних відділів працюють, заповняють сторінку. А у Львові до кого звертатися з приводу долучення до УНА? Повторюю, сторінка першого легіону, там обов'язково і також на сторінці інформаційної служби Української національної армії опубліковані контактні телефони навіть командирів легіонів. Повторюю, нікого там нема на якоїсь режимі конспірації чи ще щось. Українська національна армія – це абсолютно легальна парамілітарна організація об'єднання громадян України для самозахисту, для територіального захисту, для захисту інтересів української нації проти будь-яких ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ворогами, наскільки вони є просто людьми без ніякої користі, які
просто люблять срач, люблять розборки. Оце лайно постійно навколо них, оце постійно незрозуміло що. І вони заважають будь-якому нормальному процесу. Тому цих людей для користі абсолютно всіх краще заблокувати. Це не означає, що вони є ворогами там народу, як вони там. Ну, їм вже нема чим займатися або що обговорювати. Вони будуть казати про 37-38 роки, про Сталіна, про там ворогів народу чи ще що. Ні, абсолютно демократична соціальна платформа під назвою Facebook має такий інструмент, який тобі дозволяє заблокувати себе і свою сторінку від людей, яких тобі просто неприємно бачити або неприємно з ними спілкуватися. Ніякої сталінщини, ворогів народу або розстріли там соленими огірками 3 роки условно, я в цьому не бачу. Я в цьому бачу конструктив, я в цьому бачу очищення. Ми є людьми, які не хочуть брехати і не хочуть, щоб брехали навколо них або в їх лавах. Бо ця брехня і є саме те, що тримає українців в рабстві. Брехня, коли, як зараза, проходить мізки людей, це є той вірус, який робить їх слабкими, і тоді їми можна маніпулювати, їх можна грабувати, з ними можна робити все, що завгодно. Уявіть собі, що це зомбі-вірус. І ці люди становляться зомбі, вони не можуть швидко рухатися, вони не можуть нічого корисного робити. Оце їм треба кинути шматок якогось гнилого м'яса, оце вони навколо нього скупчаться і ще одне одному будуть перегризати горлянки за це. Будь ласка, які ще є запитання? Коли і куди подавати заявку на участь в 2-му національному українському конгресі? 2-й національний український конгрес буде відбуватися у лютому місяці, на початку, я думаю. Місце проведення ще не вирішено. Є такий шанс, що він буде відбуватися на території України. Остаточно ще не вирішено. Далі. Оргкомітет 2-го національного конгресу зробить публікацію на сторінці 1-го національного конгресу, і там будуть інструкції з приводу того, як подавати заявку, куди її подавати. Процедура залишається майже такою ж, як і була. Ну, на цей раз я пропоную, щоб Body of Congress, тобто кількість цих людей, які будуть приймати участь у 2-му національному українському конгресі, складалася з 3 категорій громадян. Перша категорія – це політична гвардія, якщо можна так сказати, ветерани 1-го національного українського конгресу. Повторюю, потраплять не усі, тому що склад оргкомітету змінюватися не будуть, правила, за якими оргкомітет відбирає людей, змінюватися не будуть. Оргкомітет доказав свою дієздатність під час проведення 1-го національного українського конгресу, який був проведений, ну, по 5-бальній шкалі, на, як мінімум на 4,5. Тобто, ви бачите, коли щось проходить організовано і ефективно, і коли збираються люди, махають булавами, кожен про своє щось розмовляє, закінчується це все нічим. Це велика різниця. Оргкомітет доказав свою працездатність, змінюватися склад та правила прийому не будуть. Деякі конгресмени 1-го національного українського конгресу, учасники 1-го національного українського конгресу, не будуть мати право приймати участь у наступному конгресі. Чому? Тому що ці люди прийняли участь в агітаційній або інформаційній кампанії, пов'язаній з корупцією. Що таке один з різновидів корупції? Це, наприклад, прийняти гроші від людей, не покласти на рахунки, на які ці люди ці гроші відправляли, і при цьому не давати жодних адекватних пояснень або гарантій повернення цих грошей. Це є різновид корупції, це є різновид шахрайства, крадіжки, як завгодно це називайте. І люди, які захищали позицію такого діяча, є співучасниками цього справжнього злочину. Тому у цих людей була можливість проявити себе за період між конгресами, і, на жаль, вони зробили, на мою думку,
неправильний вибір. Тому ті, хто буде намагатися потрапити на другий національний конгрес і зробити якийсь реванш, щось там, заколот, якийсь розкол, ще чогось, все це буде задушено на самому початку. Ці люди можуть збирати свій, як вони вже оголосили, 1 числа у Львові. І Іван Бубенчик всім особисто гарантує безпеку. Це людина, яка постійно турбувалась про свою власну безпеку і постійно вимагала якихось охоронців. Тепер вона вже, ну, як то сказати, розкрутилась достатньо, щоб гарантувати кожному абсолютно безпеку у Львові. На 1 число вони збирають якийсь там, чи, ну, як завжди, заслухати треба обов'язково про культ лічності Ташбаєва, про узурпацію влади Ташбаєвим, про ще там щось, про те, що гроші люди вимагають повернути, а щось ніхто не рухається навіть в цьому напрямку. Про це ні слова. Питання фінансові взагалі не включені, ніякі порядки денні. І вони збираються, як я розумію, готувати якийсь другий всеукраїнський конгрес. Вони можуть готувати все, що завгодно, оголошувати все, що завгодно, і проводити все, що завгодно. Це їхнє особисте право. Вони забули про одну тільки річ. Можна віджати щось матеріальне. Но духовне, інтелектуальне віджати неможливо. Оце саме головне їх прорахунок, як я думаю. От. Так, повертаючись до питання, з яких якби категорій громадян, я думаю, повинна складатися вже учасники другого національного конгресу. Перший я вже назвав, це ветерани, це політична вигортовуюча еліта України, це учасники першого національного українського конгресу, які побажають і подадуть заявки. Вони повинні, ніяких автоматичних прийомів не буде, ніхто автоматично потрапляти в реєстраційний лист не буде. Учасники першого національно-українського конгресу на загальних правилах повинні подати заявку точно так, як це робилося до цього. Єдине, що їх додаткову рекомендацію буде, звісно, участь у першому національно-українському конгресі. Далі, я вважаю, що людям треба згуртуватися за територіальною ознакою всім бажаючим приймати участь цій події, всім бажаючим приймати участь. А чому саме ми збираємо цей конгрес? Яка необхідність збору цього конгресу? На цьому конгресі ми будемо затверджувати політичну платформу, справжню політичну програму нашого руху. І ця програма їй буде опублікована до початку конгресу в загальному доступі, щоб всі могли з нею ознайомитися, зробити свої висновки і вже підготовленими прибути на конгрес, вже своїми якимись, ну, думкою з цього приводу. От. І друга категорія, я пропоную людям, які хочуть приймати участь, які хочуть бути частиною цього процесу прямого народовладдя, гуртуватися за територіальною ознакою і готувати справжніх делегатів на цей конгрес, люди, які можуть називатися тепер делегатами, яких буде делегувати місцева громада або місцева група активістів. Звісно, що якщо ця зустріч буде особливо, якщо в якомусь найближчому закордоні, щоб це було дешево, все одно це буде коштувати якихось грошей, щоб приймати участь. І тоді делегатам буде навіть легше в цьому сенсі, бо люди можуть зібрати кошти. Якщо 10 людей відправляють двох, то це все-таки легше, ніж одному там збиратися з якогось села, де ніхто про це не знає, ніхто про це не чув. Тобто сенс є в двох якби випадках. Перше, це людина буде презентувати свою територіальну громаду або свою групу активістів, і також з фінансовим питанням буде трошки легше. І третя категорія, продовжую наголошувати про те, що всім політичним силам, партіям, об'єднанням, громадським організаціям відкрита дорога на другий національний український конгрес. Будь ласка, готуйте своїх представників, готуйте свої маленькі делегації, подавайте
подавайте заявки, якщо треба, групові, і готуйтеся, якщо ви хочете приймати в цьому участь. Наголошую, що перший національний український конгрес визнав Верховну Раду України дисфункційною, корумпованою організацією, яка не відповідає сподіванням та якби побажанням своїх виборців. І Національний український конгрес оголосив про свої повноваження альтернативного законодавчого зібрання. Шлях, дорога на це законодавче зібрання альтернативне, нехай воно аматорське, нехай хтось вважає нелегітимним, но згідно статей Конституції воно є абсолютно легітимним. Шлях відкрит кожному, кожному, хто не ставить срач на перше місце і ставить також на перше місце національні інтереси, а не якесь там противоборство, якийсь там угруповань чи ще щось. Добре? Тобто такий порядок буде. Про дату прийому заявок буде оголошено у січні, приблизно після Нового року. Тобто всі організаційні питання будуть відбуватися в 19-му році, одразу після того, фактично, як він наступить. Приблизно так. Будь ласка, ще які у кого запитання? Тож, я думаю, багато людей, може, побоюються, що другий конгрес, і є такий шанс, може бути перетворено в якісь там суцільні балачки і розборки, і той пункт не такий, і той пункт не такий. Пояснюю, що буде застосована спеціальна методологія для того, щоб за 3 дні, наприклад, роботи конгресу, або, може, це 5 днів буде роботи конгресу, наприклад, якщо він в Україні буде проходити, то це якби людям буде дешевше приймати участь у ньому, да, і вони можуть, може, більше часу виділити, і більш детальніше можна всі питання розглянути. Буде спеціальна процедура, яким саме чином можна, наприклад, подавати якісь поправки. Будуть якісь поправки, це треба все проміркувати, подумати, і якісь поправки, які мають сенс, повинні, значить, винестися будуть. Звісно, що людям для цього треба час, тому за місяць приблизно до початку конгресу буде опубліковано програму. Не буде такого, що кожен буде ставати свого місця і казати, мене не цікавить оце, я хочу, щоб було так, або я хочу, щоб було так. Такого бардаку не буде. Буде порядок подачі поправок, буде оголошена програма на конгресі в першому вигляді, будуть оголошені поправки, які назбирають більше за все підтримки. І тоді ці поправки будуть розглядатися, і конгрес буде вирішувати, які поправки включати, приймати якось, тобто змінювати саму програму, дещо змінювати її, а які одразу проголосують, що вона навіть не проходить. І все. Тобто бардаку не буде, будемо робити все чітко, бо ми збираємося там працювати, а не збираємося просто одне з одним побалакати, розказати, яке там сало вкусне, де воно там зеленого кольору, де воно ще якось. Такі от справи. Ще є якісь запитання, будь ласка. Зараз я вискочу знову на Interstate. Зігзаю. Підтримка до людей, які зараз страйкують по всій Україні, роз'яснення щодо
виходимо, або ще щось. Ні, вони просто заважають, вони плутаються під ногами, вони забирають купу часу, і це нікому не потрібно. Зеленським не вийшло, з Зеленським ніхто мене не контактував, а як контактувати Зеленського, чесно кажучи, не знаю. Я підозрюю, що Зеленський отримує багато листів від своїх шанувальників, і чи хтось побачить моє там звернення, я не впевнений. Тому, якщо хтось дивиться цей тер, хто має якийсь доступ до команди 95-го кварталу і має бажання з ними провести якісь перемовини попередні і домовитися, я завжди відкритий до спілкування. Також відносно кандидатів дуже хотілося б бачити Юлю Марушевську, але вона занадто молода, що є дуже гарно для жінки. Но в нашій справі поки що це не так дуже, що було гарно. Так, а що тут у нас відбувається? Тут у нас відбувається, що нам потрапляє сонце. Нічого зробити не можу. На даний момент. От. В такому сяйві буду перед вами. Зеленський – це расист, який навіть не поважає державну мову України. Ну, то ваша особлива думка, що я можу сказати. Чому цей расист жодного разу не сміялися над Лук'яненко або Хмарою? Сміються над Путіним, над Порошенком, над Коломойським. Звичайно кажу, що це якийсь зразок там чогось, принципова поведінка або ще щось. Я російську мову на, скажімо так, культурному українському просторі вважаю за дуже некорисну. Вважаю за те, що це є тягарем і тормозом, який тримає суспільство в Радянському Союзі. Тому я з тим, що ви кажете, можу погодитися лише частково. Я не вважаю Зеленського расистом. Але я впевнений в тому, що ці люди пішли на компроміс, можливо, з власною совістю або патріотичними відчуттями заради збору каси. Як ви плануєте, які ви плануєте способи агітації спрямовані на молодь? Це дуже важке запитання, тому що молодь повністю розчарована і молодь займається своїми справами. Поки не з'явиться якась більш-менш адекватна організація, про молодь можна забути. Бо молодь вона не заморачується тим, що вони будуть сидіти і 2 години розбиратися, чи варто воно, чи не варто. Вони кинули один погляд, побачили, що це не те, що їм цікаво, і їх погляд перейшов на щось інше. Тому ці питання будемо доручати більш молодим людям, які краще розуміються на інтересах молоді України на цей момент. Також треба не забувати, що коли буде розбудована організація, з'являться загони людей в уніформі, а це є також брендом і рекламою якби руху і організації. Коли з'являться красиві штандарти, люди приймуть присягу, коли люди побачать, що є спільнота чесних людей, тоді люди зроблять кожен свій вибір. Давайте не будемо забувати, що на молодь сильний вплив також мають пострадянські батьки та пострадянська система освіти, яка, на жаль, не прививає достатньо високі моральні якості і цінності. Молодь шукає, як в цьому житті влаштуватися, і, на жаль, та, в них голова забита іншими справами зараз. Тому нам треба спочатку розбудувати нормальний бренд, а тоді підтягнеться молодь. У мене така думка. Щодо Кошелинського, є якісь думки? З Кошелинським треба поспілкуватися, повторюю. Мені не подобається деяка двоятість Кошелинського. І мені не подобається, коли люди починають, примруживши очки, казати, ну ви ж розумієте, що конгреси просто так не скликаються. Тобто ця людина навіть не вірить в народовладдя, навіть не вірить, навіть не допускає такої думки. То це є, ну, чим? Стереотипом? Зашореністю? Обмеженістю? Я не знаю. Це перше. По-друге, там незрозуміло, там якби національний маніфест і його підписанти, я так розумію,
розуміє, що маніфест підписати – це одне, а погодитися, хто ж іде кандидатом президента – це зовсім друге. І Азов зробив заяву відносно того, що Батьківщина їх не питала, Батьківщина якби спрацювала на упередження, не порадившись ні з ким, висунула свого кандидата і поставила всіх перед фактом тепер. І я погоджуюсь, до речі, з думкою азовців, що це не є зразком якоїсь етичної поведінки. Я думаю, що спочатку все ж таки треба було своїми союзниками провести відкриті навіть публічні перемови і визначитися з єдиним кандидатом від Національного фронту. Повторюю, що Українська національна армія, закордонні частини Української повстанської армії і конгреси, які ми збираємо, є насамперед націоналістичними організаціями. Наша ідеологія – це ідеологія новітнього українського націоналізму, в якому ми відкидаємо, де є ті насамперед економічні засади. Ми не відкидаємо ідеологічні засади всіх, ну, якби націоналістичних українських філософів попередніх сторіччя, наприклад, або до цього. Ну, ми відкидаємо деякі економічні моделі, які були всього-навсього теорією, припущенням, і життя вже доказало, що ці моделі не є дієздатними або найбільш ефективними. Тому ми за самосучасну, тобто американську модель економіки, при цьому за ідеологічні засади українських націоналістів, за консервативні цінності, тобто коли ми починаємо казати про ЛГБТ, наше якби відношення до цього геїв, лесбіянок та трансгендерів, ми проти реклами, ми проти якби висвітлювання занадто широкого цього засобу життя, і ми абсолютно проти впливу на молодь. На молодь, насамперед, на школярів, на студентів від груп цих людей. Їм ніхто не забороняє займатися тим, що їм подобається. Но логіка з цього приводу дуже проста. Цеглинкою сучасного білдингу, тобто будівлі української нації, є сім'я. Сім'я, яка здатна до репродукції, сім'я, яка здатна мати до своїх дітей саме ту біологічно закодовану любов, яку мають рідний батько та рідна мати. Це є аксіомою, це є, повторюю, головним будівельним матеріалом успішної, могутньої української нації. Тому будь-які впливи, які загрожують цьому, а вплив на дітей шкільного віку, наприклад, від ЛГБТ є негативним. І в мене є приклади з того ж американського життя. Ці впливи, ми за те, щоб цього впливу не було. Будь ласка, що вам подобається займатися? Вас ніхто не повинен чіпати. У вас такі ж права, як у інших. Но коли ви йдете в наступ на цеглину, з якої розбудовується українське суспільство, Тут вибачте, тут ви хочете права за рахунок прав інших людей з більш консервативними поглядами. І цього не буде, і це не приймається. Повторюю, відношення до геїв, лесбіянок не йде на те, щоб їх треба там всіх оточити, побити, якось фізично над ними знущатися. Но реклама їх засобу життя у вигляді навіть якихось парадів незрозумілих. Чому? Тому що паради, звичайні люди, там чоловік, жінка, двоє дітей, на паради такі не ходять, щоб показувати, що вони живуть там якимсь звичайним, консервативним та стандартним засобом життя. Вони не сидять в нігляжі на якихось моторизованих двоспальних кроватях і по вулицям України не їздять, рекламуючи це або демонструючи. Тому ми пропонуємо активістам ЛГБТ та членам цієї, якби, я не знаю, як це назвати, групи людей, заспокоїтися з цього приводу. В кожного життя, якби, по-своєму склалося, кожен має
право на кохання, право на особисті стосунки, і ніхто не має права це заборонити, і з цим я погоджуюсь. Но рекламувати і впливати на молоде покоління ніхто не дозволить. Чому? Тому що цей вплив має досить негативні, іноді навіть фатальні, смертельні наслідки. В мене є якби приклади таких результатів. Тому відношення саме до того. Томенко як кандидат, не знаю, не знайомий. Кандидатів, які ви пропонуєте, скажімо так, окрім Зеленського, мають абсолютно непрохідні прогнози. Я розумію, що я начебто штовхаю вас в момент, що треба обрати когось прохідних. Ні, я це не кажу. Ну, якщо і дивитися на прохідних, окрім Зеленського, там нікого немає. Нікого, всі інші. Кошулінський, там всі інші, не набирають навіть 5%. Поки що за соціальними прогнозами. Ну, будемо дивитися. І чудо можливе. І чому така ставка була на Бубенчика і навіть на його якусь зовсім незвичну поведінку для політика? Саме тому, щоб його розрекламувати і представити українському суспільству як справжню, може трошки незвичну, альтернативу олігархату. Ну, на жаль, людина, я так розумію, навіть не зрозуміла масштабу можливостей. Хопила за якусь синицю в руці, і мені просто шкода, і гидко, і жаль часу, і купи сусід. Це процес, що ми робиш. Такий процес. Багатьом хотілося б, щоб Рустам став і пальцем казав, хто буде кандидатом. Я віддав цей процес народовладдю, незважаючи на чутки про мій гітлерізм та узурпацію влади. Що поробиш? Суспільство може помилятися, люди можуть помилятися, нічого цьому страшного нема. В цьому ми і вигартовуємося. В тому, що ми робимо перші кроки, десь спотикаємося. Думаю, що варто спілкуватися з Мішко, він грамотно порядна людина, військовий, безпілкує службу. Я розумію про пана Смішко, але я не вірю в людей з цієї системи. Бо вони критикують і всі кажуть, ой, він знає, як система боротися. Повторюю, Порошенко теж цієї системи і теж знає, як з нею боротися. Но боротися чомусь не хоче, так? Які гарантії, що пан Смішко, коли буде в президентському кріслі, буде боротися? Гриценко, яка гарантія, що буде боротися? Гарантій таких немає. Нам треба людина, з якою ми складаємо фактично договір. Дерев'янка, як на вашу думку? Ну, Юрій Дерев'янко, треба, повторюю, поспілкуватися з людиною, поспілкуватися з Саакашвілі, що він думає з цього приводу. Ну, ініціатива Юрія Дерев'янка оголосити себе кандидатом, не погоджуючи це з іншими, лише тому, що він вклав більше за всіх грошей в РНС, це не є етичним чином, якщо хто це не розуміє. І на такі моменти треба звертати уваги, бо ви не звертаєте уваги. Ви не звертаєте уваги, коли Юля колись сиділа в помаранчевій спортивній кофті на телебаченні і російською мовою розказувала, як вона з якої російської сім'ї і з Дніпропетровська, і вона ніколи російську мову в образу не дасть і буде завжди захищати носіїв російською мовою всі діла. Чомусь ви не звертаєте уваги на ці моменти, а потім люди починають чухати потилицю і думати, а чого так знову щось не так, да? Звертайте увагу на це все.
мати шанс пояснити свій чинник, це означає. Я не кажу там, що о, він поганий, або він там прекрасний. Треба, щоб людина пояснила свій вчинок, і коли ми почуємо і побачимо, не за кулісами, повторюю, не в кулуарах, не за улюбленою колоною Добкіна, а в відкритому спілкуванні, ми всі почуємо відповіді цієї людини на такі запитання, ми побачимо і відчуємо щирість цих відповідей або не щирість. Ми побачимо і почуємо логіку цих відповідей або ірраціональність, нелогічність, псевдологіку. І тоді можна зробити висновок. Ніцой. З Ніцой треба спілкуватися, поки що спілкування не почалося. На те, що хтось каже те, з чим ви не погоджуєтесь. Ви просто, ну, слів не знаходите. Нема слів у вас. Бо як це так? Він розділяє мою думку. А я не розділяю вашу думку. Я не розділяю вашу думку. От і все. Чудо-юдо порох набере своє 30% за рахунок мертвих душ у першому. Якщо ми будемо не відволікатися на суперечки з неадекватними людьми, а будемо чітко йти до розв'язку,
тачки з награбованого мене не цікавлять. Багато знайомих військових підтримують смішно. Ну, і що далі? Яка різниця, хто кого підтримує? Серйозний шум заважає слухати. Вибачаюсь, що я можу зробити. Яке у вас відношення до 5-10? Вже 100 раз казав, що таке 5-10, яке моє відношення. Будь ласка, ну, нагадаю. В них вузенький сегмент, який вони пропонують. Цей сегмент практично повністю входить в нашу програму, але не в тому вигляді, в якому вони пропонують, а в американському. Вони пропонують європейському. Треба бути кристально чистим, як я. Наступний народний кандидат – це я, Сергій Атімов. Ну, поздравляю, Сергій Атімов. Поки що вчинки ваші відповідають вашим словам. Ви, якщо щось навіть, ну, як ви не впевнені, ви не поспішаєте з висновком, ви детально розбираєтеся, але потім приходите до екологічного рішення, що є великим позитивом. І також не бруднитися там якимись грошами чи ще чимось. Це дуже добре, так що все можливо. Тільки треба книжки читати також, бо ви десь заявили, що ви книжок не читали. Це погано. Це дуже звужує ваш потенціал. Треба зараз тоді, не відволікаючись, сідати за книжки. Павло Шеремета, я кандидат, на має шанси чи не хоче. Я з ним спілкувався, то я не можу вам нічого сказати з цього приводу. Нехай людина напише. Чим не подобається Чумак, наприклад, чи Соболєв? Я не кажу, що хтось подобається чи не подобається. Давайте будемо для початку з людьми спілкуватися. Соболєв, ну, Єгора я знаю особисто, теж нормальна, адекватна людина. Треба розглянути цей варіант. Подивитися, скільки Соболєв там, який шанс у людини є. Поспілкуватися з ним. Подивитися, звідки йдуть гроші на заставу, наприклад. Правильно? Подивитися, звідки, як він їх пояснив. Ну, я впевнений, що там все буде, я думаю, легально. Поспілкуватися з ним, я його знаю, як ще з там часів блокади, до блокади. Адекватна, нормальна людина. Особисто не вірю в рейтинги Зеленського. Це фейк, який банко просуває для здоров'я. Ну, якщо у вас є інформація, що хтось там, адміністрація президента, заносить гроші, там проплачує. Оце можна відслідкувати. Можна побачити, що намагаються зробити вплив на якісь там засоби масової інформації. То можна це звернути увагу однозначно. Ну, якщо це просто ваше припущення, то вибачте, ну, його цінність, ну, нульова. Треба не припущувати, треба керувати, як би, beyond the reasonable doubt, тобто за межами дозволених сумнівів. Сумнівів здорового глузду, так кажуть в Штатах судову охорону. Дерев'янка змінив статут РНС, там зовсім більше зараз. Ну, своїми кандидатурами президента. Послухайте, нам треба щось знайти до кінця цього місяця. Або заявити, що ми абсолютно тоді ігноруємо ці вибори. Рустам, хаос сьогодні написав прощального листа. Пане Микола Цимбалюк, з паном Олександром Труханом я розпрощався в своєму останньому, як би, пості, адресованому йому, як би, особисто і на загал. Нашого вони мені про нього нагадуєте. Моє спілкування з цією людиною закінчено. Його листи, відео чи ще щось мене не цікавлять. Я побачив людину, яка сидить, щось вигадує, щось придумує і забарвлюється в якісь кольори, які, ну, складаються в його свідомості в якусь начебто логічну картину. І все, для мене, я ж поясню, це різновид брехні. Це саме та зараза і хвороба, якою хворе українське суспільство, якою хворе українська журналістика,
якої хворі українські громадські діячі. Мені не цікаво все, я сказав, мені більш жодного слова не цікаво. Коли пан Олександр з'явився на сцені, скажімо так, да? Коли він почав робити там перші свої ролики на підтримку Бубенчика, він робив це з цим матом-перематом, російською мовою. Всі одразу сприйняли це як провокацію. До мене люди звернулися і сказали, ну що, блокуємо, вбиваємо, тобто, повністю. А я сказав, слухайте, ну в нього таке бачення, да? От він такою мовою свої думки як би висловлює. Давайте цій людині, ну, видно, що це свобода людини, давайте їй надамо шанс, ну, себе проявити. Цим шансом пан Олександр користувався достатньо довгий час і нарешті прийшов саме до того, до чого він прийшов, партії 5-10. Починаючи лідера возвеличувати, да, і співати оди, закінчив повністю тим, що якщо лідер не погодився на якусь його, якби, висловлюють, одразу цей лідер стає не таким, його треба вже повчати, йому треба вже вказувати, хто тут справжній Бог, да, хто тут справжній, там, розумний. І це, ну, неприємна, ганебна поведінка. І пан Олександр, я побачив людину, для якої знову розбори на першому місці, а все інше на другому. Такі люди нам не цікаві, від цих людей треба триматися подалі, не зважаючи на те, які в них є таланти або можливості, або за цією людиною хтось там так багато підписників. Мені про Ксентополос колись казали, боже, та що ти робиш, там вже за нею половина, зараз від тебе половина відпишеться. На що я сказав, мене цікавить не кількість, мене цікавить якість. Мене не цікавлять підписники, які люблять попропатися в чужому білізні. Або з відкритим ротом слухають слова про те, що якщо ти купив BMW в Америці, на 23-му році життя в Америці ти купив BMW, то ти схожий цим на українських депутатів, бо це одна з їх улюблених марок. Ну що за радянська маячня? Та ще від колишнього співпрацівника КГДБ. Ну ви прикалуєтесь чи що? І як повинен труситися за те, щоб не втратити її підписників? Та з пляжу! До побачення! Мене цікавить 20 адекватних людей замість 2000 баранів. От і все. Так що пану Олександру Трухану найкращі побажання, але я з ним розпрощався. І пан Микола, на що ви зараз це пишете? Для чого? Я ж цьому тері казав. Не переносьте цю заразу. Це є зараза, це вірус. Не будьте носієм цього вірусу розбору. А Іван Малько. З Іваном треба побалакати. Іван на, скажімо так, на роль народного кандидата в президенти, я думаю, відповідає багатьма критеріями своїми. Те, що треба підтягнути, наприклад, довірливість. І це, як це сказати, трошки там проблема з тим, щоб бачити чітко алгоритм. Трошки там є якби наслідки загальних стереотипів, що о, треба всім об'єднатися і всім як один вийти. Ну, це не Вірменія, це не Румунія, трошки відрізняються українці тим, що в українцях вирощували егоїзм дуже сильно. Цей егоїзм зараз на заваді цього суспільства. Ну, повторюю, Іван Малько, як справжня альтернатива олігархам та їх ставленикам, та всім тим, хто по партіям руками і прогибався, і подвійні стандарти, і договорнячки, і все. Я думаю, що він є справжньою альтернативою. Але залежить від його бажання. Бажання, ну, я, наприклад, не бачив і не чув. Розуміти сказане Юлію в контексті тих подій, а саме є дві України, Захід і Схід. Ну якщо Юля каже, що є дві України, я вас правильно, пан Борис, розумію, то як я можу з Юлією Володимировною погоджуватися в цьому питанні?
Я вважаю, що є одна унітарна, соборна, самостійна держава під назвою Україна. А Захід і Схід одне одного доповнюють, а не протистоять одне одному. На прикладі політичних процесів ОУН в 40-х роках минулого сторіччя мені дуже сподобалось, коли я прочитав в ЦРУшних документах, в офіційних документах, процес, як Схід змусив керівництво ОУН, яке складалося фактично з усіх западних українців, замислитися і пояснити, яку саме вони бачать майбутню Україну в економічному, якби, сенсі, та сенсі соціальної захищеності. Тому що западенці, якщо можна так назвати групу цих людей, про це не замислювались. Їм головне була ідея самостійної держави. А яка ця буде держава? За яким економічним зразком? Вони про це відкладали це на потім. І саме українці і патріоти східних областей, які в умовах більш небезпечніших знаходилися, більш небезпечніших, які мужні люди, що там і комуністична окупація, і те, і все, і купа стукачів, і вони там все одно були, і вони підняли це питання і змусили західну фракцію подумати над цим, залучити найкращі, якби, інтелектуальні сили і розробити концепцію, яка, до речі, призвела після своєї публікації до масової мобілізації лави Української повстанської армії. Отак от східні українці з промислових цих районів, там Донбас і все інше, отак от вони своєю діяльністю, своєю позицією принесли якусь користь в загальній боротьбі. Так що Захід і Схід, вони одне одного доповнюють. І та модель держави, яку я пропоную кожній області обов'язково зберегти свої культурні якісь відрізнення від інших. Обов'язково пишатися цим, розвивати це, але бути частиною загальної, унітарної, квітучої, могутньої держави. Саме це я бачу багато років тут. Це мене іноді доводить до сказу, тому що в тому штаті я можу так їхати, а в тому я вже не можу їхати, бо сонечко вже зайшло, там не дозволяється. А в тому штаті я мост можу проїхати лише з 8 ранку, там, чи з 5 ранку до 8 ранку, а там і оцей пазл, за того, що закони відрізняються, треба постійно складати. Але вони пишаються своїм штатом, вони пишаються своєю, якби, спадщиною. І це є абсолютно нормально. Ми станемо могутніми, якщо ми будемо різними, а не однаковими, як якісь там олов'яні солдатики. Якщо ми будемо різними, і ми будемо триматися разом, клеєм правди, і заради головної мети – бути частиною успішного соціального експерименту під назвою демократія і бути супердержавою. Україна може стати супердержавою. Україна може стати могутньою, незважаючи на різницю території тієї ж Росії і України. Якість, а не кількість. Ось що змінюється світ. Про Терещенка нічого не казали. Я відносно Терещенка не знаю. Мови у людини немає, що він каже, зрозуміти дуже важко, комунікація – це дуже важливо, це перше. Друге, так, він є представником Європи, але я не пропоную будувати якийсь мікрорайончик типової Європи, там Німеччина, Франція або Данія. Я пропоную будувати американське ранчо. Я вважаю, що це для вільнолюбних українців. Вся ця німецька бюрократія, європейська ця вся оця щепетильність, вона не підходить українцям, як вільнолюбливий, емоційний, близький до своїх коренів нації, більш за все підходить саме англосаксонська модель. Я в цьому впевнений в цьому, ну, роки аналізу на це виходить. Так що Терещенко, да, він дуже добре підходить для сторінок журналів про світське життя, але президентство. І я бачу вже два проекти його програми, і я бачу, що це не він робить. Це люди йому щось там ліплять,
таке, що, щоб популярність набрати, щоб ці пункти просто сподобалися. Ви зрозумієте правильно. І другий Національний український конгрес обіцяє бути дуже цікавою подією, тому що програма, яка буде написана, вона не буде написана для того, щоб сподобатися. Вона буде написана для того, щоб її запровадити, іноді через невподобання окремих навіть груп населення, але для того, щоб дійти до рівня розвинутої держави з перспективою стати супердержавою. Так що одне діло подобатися, да, це у вас популізм називається, а друге діло брати те, що насправді треба. Іноді воно може не подобатися. Якщо Зеленський віддасть свої голоси, то ми це побачимо. Максим Голосний чи не кандидат? Максим Голосний – цікава особистість. Максиму я написав в коментах, запропонував організувати розмову. Він це лайкнув, йому це сподобалося. І поки що тише. Так що я не знаю. Також мені цікаво, яким чином йому надається етер на каналі «Прямий», який є, якщо я не помиляюсь, каналом президента Порошенка. Ну то вже друге питання. Треба з людиною поспілкуватися, треба зрозуміти, яким чином його допускають на цей канал з його там цими революційними антигазовими проповідями. Що відбувається, треба розібратися. Ну і я пропоную людині в прямому етері спілкування. Я буду задавати питання, він буде на них відповідати, і ми тоді зможемо зрозуміти, з ким ми маємо справу. Смішко. Прийти до влади адекватним людям і викликати пана Смішко на співбесіду, подивитися, що він може, що він вміє, і поставити на відповідну посаду, яка буде займатися тією ж самою справжньою люстрацією, у вигляді там арештів та депортації в фільтраційні таборі тих злочинців, які грабували український народ багато років. Може, в нього там таланти, які є, щоб це робити. Так використати потенціал пана Смішко. Торчумак, класний чувак, мудрий мужик, знаєте його. Пані Наташа, я, для мене це не є аргумент, але для мене це щось таке, знаєте, як на якийсь російський форум потрапив. Ближчий мікрофон, та він же так, близько як можна. Що не може зробити. Він автоматично виставляє звук. Якщо я мовчу, то він починає pick up track sounds. Семенченко не міняв свої погляди. Да, погоджуюсь. Стабільно не міняв свої погляди всі ці роки. Семенченко, я людину поважаю, незважаючи на весь той бруд і ту агітаційну кампанію, яку на нього вилили на замовлення блока Петра Порошенка та Народного фронту, після того, як він відмовився йти в їхні корупційні лави у склад Верховної Ради. Там все це видно незброєним оком, як вони одразу після його відмови почали тупо знищувати його рейтинг, бо він був другою самопізнаваною людиною в Україні після Петра Порошенка. Ну, подивимося. Якщо людина висуне себе в кандидатство, будемо дивитися. Серіали «Свати» Зеленський відверто продемонстрував свою завагу до українців. Погоджуюся. Не розділяю позицію Зеленського. Не розділяю позицію Зеленського щодо захисту цього серіалу. Бо лінія захисту, яку він обрав, я пам'ятаю ці події, спробуйте їх згадати. Я ще думав зробити до нього звернення, потім передумав. Лінію захисту, яку він обрав, він не казав про те, що в тому, що цей серіал російською мовою, і там купа радянської партійної символіки, і там іде насмішки над українцями, над їх, якби, що вони жадовні, що вони не тупі. Він не це доказував, а він обрав лінію захисту,
що ви забороняєте, а у вас у самих там рило в буху. Ну це не є захист. Те, що людина, яка палить дві пачки сигарет в день, це є не те, що я придумав, це є в коледжі, в університеті приклад, якому мене навчали. Псевдологіки. Якщо людина бачить, що ви курите сигаретку там іноді, да? І каже, що тобі це не корисно, це погано для твого здоров'я, це не має значення, що ця сама людина може викурювати дві пачки на день. Від цього шкода твоєму здоров'ю не змінюється. Вона продовжується бути присутньою, і тобі це шкідливо. Логіка зрозуміла? Зеленський, замість того, щоб доказати, що там немає знущання над українцями, там нема зневаги до українців, там нема зневаги до української культури, замість цього він обрав лінію казати, а хто ви такі, щоб мені це казати? Да, ви самі там корупціонери, ви самі там крадете, ви самі там мільярди в офшори виводите, а тепер ви мені кажете. Розумієте, це не є захистом, це є псевдологікою. І я повністю погоджуюсь відносно ситуації з серіалами «Свати». І якщо Зеленський почує ці слова, я в цьому сумніваюся, то може хтось там виріже, йому надійшле, то моя думка не змінилася. Повторюю, я ще тоді хотів зробити звернення, потім вирішив його не робити. Зеленського підтримати, це вже просто гірше. Так, ну давайте, пані Олеся, заспокойтесь, будь ласка, ви мене відволікаєте всі інші. Я собі не можу уявити клоуну президента, російськомовного клоуна. Ну, Рональд Рейган був теж комедіан. Ну, клоун. Пане Євгене, не можете уявити, ну, що я можу зробити? Ви багато чого не можете уявити, якщо не буде. Добре, якби ви провели дебати з Соскіним, було б дуже цікаво. А мені з паном Соскіним, ну, можна поспілкуватися, але дебати проводити там, бо у нас відносно багатьох подій та засобів і методів абсолютно співпадають думки. Абсолютно. Так що там дебатів як таких не буде. Мертві душі малює кружна комісія, там спостерігачі не буде. Вони будуть тиждень фальшувати. Значить, треба сісти, пан Євгеній, і продумати, як цьому запобігти. Що ми можемо для цього зробити? І за якими законами на виборчих дільницях будуть присутні загони ОНА? А вам треба справка спочатку умовлена, щоб бути там присутнім, чи що? Законами здорового глузду, за підозрою фальсифікації виборів. Достатньо вам цього чи ні? Може краще Притула, ніж Зеленський? Це хто пише? Я не знаю. Притула – це хто? Вона, він? Що це таке за заявище? Де був язик вашого смішка, коли він був при виконанні? Exactly. Exactly. Погоджуюсь. Коли когось відправляють в відставку, то всі дуже грамотні і знають, як боротися з системою. Ну, щось я не побачив, щоб сам подав відставку. Знак протесту по незгоді. По закону України будь-яка людина має право спостерігати за голосуванням. Ну, так то бачу. За Притулу я забула. Краще Зеленського. Осторожно відношусь до Зеленського. Знаєте, що актори в житті зовсім інші. Ну так, звісно, що зовсім інші. Тому я кажу, ви за сценичним образом людину може цінити. А в житті може там все зовсім по-іншому. У Соболя немає грошей на заставу. Може висунути його кандидатом від громади. Треба подумати. Соболєм треба поспілкуватися. Не знаю, що вони думають. Українців думати не буде. Ну, значить, не буде. Значить, не треба його обирати, де все. Які проблеми, я не розумію. Що ви тут, що ви
що ви вже будете? Зараз же що, битва почнеться? Хто за Зеленського, хто проти? Якщо він не буде відбуватися по українців, значить не голосуйте за нього, та й все, яка проблема. Події розвиваються дуже швидко, поки ми будемо в пробірці вирощувати своїх кандидатів, ворог веде, що, військовий стан, мабуть? Ну, ці розмови про військовий стан я чую вже 5 років. Я вже втомився розказувати, пояснювати логічно, чому цей військовий стан ніхто ніколи не веде. Ну, добре, ну, не чуєте, чи хочете, як ви, там, користуватися своїми логічними міркуваннями, то користуйтесь, що можу сказати. Я раз казав, другий, третій, десятий, що може постійно. На превеликий жаль, вже навіть проводять аналоги, типу Зеленський Рейган. Ну, я кажу, просто кажуть, як актор чи клоун може бути президентом. Я пояснюю. Величайший президент сучасної епохи в Сполучених Штатах Америки. Це загально визначений факт. Всі кажуть, що це був після там Вашингтона і Лінкольна самий крутий, самий класний президент Сполучених Штатів. Рональд Рейган був актером комедійного жанру. Хто це не знає? Це все. Я ж не кажу, що Зеленський є Рейганом. Це вже псевдологіка. Це вже ваша ця звичка до псевдологіки конектується. Я не кажу, що Зеленський є абсолютно ідеальним кандидатом, аналогом Рейгана в Сполучених Штатах. Ні. Я відповідаю на питання, як клоун і актер може бути президентом. От як клоун і актер може бути президентом. Я вам просто поясню. Дивіться. Іван Малько нерішучий. Погоджуюсь, Іван Малько дуже сильно озирається трошки, що там інше скажуть. Це є недолік. Соболєв буде змушений вийти з Самопомочі, гадаю, він об'єктиво оцінює свої шанси на перемогу. Якщо Садовий йде від Самопомочі, то я не розумію, яким чином Соболєв може йти від цієї самої партії. Це перше. По-друге, Соболєв вже заявив про своє кандидатство чи ні? Про що ми зараз розмовляємо? Стратегії вашої Мальку не вистачає. Ну, ми з Мальком різні життя прожили. У мене одна підготовка до другого. Ви Малька навчите своїм секретам і навичкам. Він краще за всіх. Його всі знають. Ну, секретів в мене ніяких особливих немає. Яким секретом або не вчити, я не знаю. Ну, навичкам, досвідом я задоволенням поділюся з будь-яким людиною, яка оголосить і по справі, насправді, буде робити користь для українського суспільства. Тому що я буду допомагати не цій людині, я буду допомагати українському суспільству. У випадку з Бубенчиком те ж саме. Я допомагав не Бубенчику, я допомагав, я так вважав, українській нації, українському суспільству. І коли я побачив, що ця людина не відповідає тим стандартам, я теж заявив про це в тому ж самому процесі, в тому ж самому контексті. Допомоги українському суспільству. Так що ми несемо відповідальність за те, що ми побачили і вирішили промовчати про це. Бо це далі буде мати ще гірше, набагато гірше наслідки. Не якісь там 7 тисяч доларів, а мільйони доларів. Юля спростувала регіонали, що є дві України. Ну, Юля мене не цікавить. Юля один з архітекторів і активних користувачів корупційних якби оборудок в Україні. Чому мені взагалі не цікаво, що вона каже. Я не вірю, що ця людина є чесною. Не вірю. Ця людина скористувалася позицією монополіста перепродажу української нації російського газу і стала мультимільярдером і завела свою кишенькову партію. Вибачте, партія «Батьківщина» фінансується з якого джерела? Там мені шкода дивитися на цю дуже поважає за концертну творчість і взагалі за патріотизм, тобто як і Приходько, да? Настю Приходько. Ну коли вона починає розказувати, що Юля, вона просто умна там чи ще щось, ну слухайте, ну не можна ж бути або такими наївними, або так тупо, реджект, відкидати реальність. Юля заробила грошей на газу. Ці гроші тримає на заході. В
цієї своєї, почитайте її там, як її, цю електронну декларацію. Та почитаєш цю електронну декларацію, то на сльозу пробиває і хочеться Юлію послати 100 гривень, щоб вона, бідна, не голодала. На 112 канал вона приїжджала на інтерв'ю в броньованому мерседесі Януковича, який він втік, залишив. Юля вже на ньому їздила. Це що? Це що, етичні вчинки якісь? Це... Чомусь люди цього не хочуть бачити взагалі, це не цікавить. От Юля, Юля, Юля. Ну Юля, ну добре. Був Петя, саме Юля, яка різниця. При Юлі що там? Світло комусь включили? Ну, обирайте, то вам його виключать. Юра Заболотнього президента. Ще рано Юра Заболотнього президента. Юрі Заболотньому ще треба пройти шлях діяча. Олексій Арестович. Знаю, нормальна людина. Спілкувався, вважаю, смілива людина. Ну, чи готовий він, чи я не знаю, там багато незрозумілого. Він повинен про це заявити, він повинен погодитися на те, що якщо він йде з підтримкою нашого руху, то він бере зобов'язання і відповідає своєю честю, якщо треба, своїм життям за те, щоб ці зобов'язання виконувати. Паша Павлов, ГОДОС та Закарпаття. Мені здається, рішучі і чесні. Повторюю, багато є рішучих і чесних активістів, але дуже мало тих, хто відповідає всім категоріям. Треба спілкуватися з Пашою. Ніхто ж не хоче нічого спілкуватися, потім всі будуть бігати за останні два тижні. Всі хочуть, да, всі лайки, всі там, ой-ой, ну да, да, такі, знаєте, ці загравання. Ну просто треба вийти в етер і провести інтерв'ю зі мною. Як я, як в ролі журналіста, там, екзаменатора, кого завгодно. Задаю людині питання, до яких вона не готова, не очікує. Ніхто з цього листа надавати не буде. І подивитися, як людина буде відповідати, яка буде реакція. Ну, я не бачу бажаючих. Я бачу, що лайкають там щось, якісь перемовини, хтось кому щось там сказав вже, вони там щось міркують, але ніхто не поспішає відкрити перед вами своє обличчя. Якось так. Нам не потрібен президент, нам потрібна сила, яка усуне банду від влади. Народ є владою. Ну, це дуже красиві слова, яким чином народ буде усовувати банду від влади. Як на Майдані усунув раз, ну прийде інша банда. Бо крісло ж президента залишається вільним. Хтось його може усадити свою дупочку зручно, як на золотий унітаз, да? Дасть два там декрета і все, і демократія закінчиться. Однією людиною це легше зробити, ніж усім парламентом. Бо якщо робити, як робив Адольф Гітлер, якого там Олександр Трухана якась, я не знаю, його там плющить та ковбаси, коли він чує це ім'я. А якщо робити, як робив Адольф Гітлер, то Адольф Гітлер зробив саме так. Він завів парламент більшість. І ця більшість саботувала роботу всіх попередніх урядів. І тоді вимушений був вже вмираючий старий цей, як я, не Людендорф, а цей воєнний, забуваю, оголосити, запропонувати йому посаду рейхсканцлера, тобто прем'єр-міністра. Гітлер став прем'єр-міністром, використовуючи свій вплив в парламенті тим, що НСДАП отримала абсолютну більшість в парламенті. Не одразу, декілька виборів вони ініціювали, вони використовували демократичну модель для того, щоб саботувати декілька коаліцій. І в Україні, коли коаліції немає, то швиденько тушки підтягують і кажуть, у нас є коаліція. А насправді це працює не так. Тобто ви є жертвами обману вже роки два, здається. Коли, пам'ятаєте, коли яка там партія вийшла, здається, радикально, до речі, Лешка, вийшла з коаліції, і на цьому повинні були бути оголошені дві речі. Повні перевибори в парламент. Демократія працює саме так. Якщо немає коаліції, повні перевибори в новий парламент і повна відставка Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром.
Міністр у вас там пожиттєвий, як я розумію. Хто там, якщо входить прем'єр-міністр, чомусь кабінет залишається. Я не знаю, що це за маячня, але таке, у вас це така особлива демократія, я так розумію. І НСДАП успішно розвалило декілька намагань створити коаліцію, поки у результаті перевиборів, ще одних перевиборів, через 3 місяці ще одне перевибори, вони не отримали абсолютну більшість. Тоді вони взяли контроль над парламентом і змусили, поступово змусили суспільство прийняти все так. Цей шлях дуже довгий, цей шлях, нам треба, щоб це зробити, розбудувати ЛУНА, нам треба, щоб таємна екзекюта почала працювати, а для цього повинен почати працювати Кримінально-конституційна комісія та Український народний трибунал, який буде робити справжні вироки, який треба по-справжньому виконувати, користуючись юридичною платформою, яку створив перший національний український конгрес. І тільки тоді вдасться зашугати, залякати цих щурів, і тільки тоді вдасться почати просувати в парламент людей зовсім іншого гатунку. А цих людей ще підготувати треба. Подивіться, що відбувалося в Русі, як в Конгрес попали люди, які абсолютно не відповідають високоетичним стандартам. Як ці люди при першій же можливості устроїти срач, замість того, щоб спокійно розібратися. Ну слухайте, ну ця людина не відповідає етичним якостям. Ніхто ж не сказав, крадун там, злочинець чи ще щось. Сказали, не відповідає, на мою думку. Будь ласка, давайте розглянемо загалом це питання. Що почалося? Якийсь розкол, якісь окремі групи, а це комісія нелегітимна, вони почали оголошувати. А це те, ну, совковські движняки. Слава Богу, що людей здорового глузду набагато більше, ніж цих придурків. Ну, я це кажу до того, що нам ще треба вигартувати людей, які підуть туди і там не зрадять. Не будуть ховатися за колонами, не будуть там маячнею займатися. І це все повинно бути в умовах. В умовах, бо ми ще не можемо міняти закони. В умовах саме того, як функціонує ця Верховна Рада. А в її функції закладені корупційні ризики. 5 років там сидіти, скуриться, а янголо скуриться. Розумієте? Так що, тобто ви пропонуєте цей варіант, і я сказав вже, що Адольф Гітлер саме цей варіант використав. Чи те, що пропоную я, щоб зайшла одна людина з командою підтримки, невеличкою відносно, яка може розігнати цей парламент, яка може зупинити скликання наступного парламенту тим, що вона оголосить референдум, який прийме його план перебудови країни. Піврічний перехідний період, зміни в Конституцію, де ніякий депутат більш 5 років там сидіти не може. Де ніякий депутат не може натиснути на декілька кнопок. Де ніякий депутат не може прогулювати свою роботу. І от тоді, ще старими мізками, але зміненим законодавством і зміненими умовами роботи Верховної Ради, тільки тоді можна щось далі робити. І все одно є закони, які на розгляд Верховної Ради давати не можна. Бо навіть якщо ми зробимо цю Верховну Раду дворічною, да, що там сидять вони 2 роки, через рік громадський аудит обов'язково, якщо воно все буде біометрично, це ще не вичистить мізки і вплив олігархату. Це буде тільки перший крок. Тому є ланцюжок законів, які треба, щоб вони були на референдумі народом, дозволено президенту видати їх як закон без розгляду Верховної Ради. Інакше олігархи через своїх ставленків Верховної Ради всі ці закони забалакають, засунуть кудись там, чорсна куди, і ніколи вони не прийдуть. Відміна митного так званого оподаткування є одним з цих законів. Дозвіл українцю, законослухняному, адекватному, не алкоголику, не психу, з короткостволом захищати своє життя, свій бізнес, свою сім'ю, повинно бути одним з цих законів. Ви хочете будь-яким депутатам дати це на обговорення? Та його цей закон ніколи не пройде. А без цього закону не зміняться відносини між поліцією і народом. Коли поліцейський зрозуміє, що йому треба на ви та пошепки –
з народом. Бо це законослухняний громадянин та ще й озброєний, тоді будуть зовсім інші відносини. Тоді можна робити реформи, тоді можна щось зміняти. Там є купа законів, я вам просто приоткриваю цю занавіску над моїми пропозиціями другому національному українському конгресу. Президент не просто оголошує референдум. Він повинен у народу України спитати дозвіл на те, щоб видати 10 законів, наприклад, 10 пунктів український біль о правах українського громадянина, який в жодному разі не можна дати на розгляд будь-якого парламента, бо він ще буде корупційним декілька років. Він, незважаючи навіть на технократичні засоби, ми не змінимо цей процес підкупу населення. Тут проблема не в парламентарях або олігархах, які їх туди пропихують, а в людях, які за пакет з гречки готові душу цапу продати. Розумієте? Ось де проблема. І ми цю проблему перших півроку ще не вирішимо. Люди ще не стануть за півроку багатими, щоб вже мати якусь гідність приймати власне рішення, а не йти там, де роздають хавчик. Розумієте? Це алгоритм. Я розмовляю про алгоритм зараз. Я не розмовляю, хто там поганий, хто там хороший. Я не розмовляю, хто там кому срач на перше місце, хто там за 7 тисяч доларів готовий там репутацію свою знищити. Я кажу про алгоритм. Тому, коли ви пропонуєте, чи це робити через парламент, а президент нам не треба, чи це робити через президента, я знаю, що це можна зробити через президента. Бо президент, згідно Конституції, яку ніхто не відміняв, має право ініціювати всенародний референдум. А якщо ви будете, хоча це теж шанс, якщо ви будете його ініціювати, то це треба декілька мільйонів підписів, квота на кожну область України, і це проходить через Охендровського і ЦВК, де воно буде зупинено. А якщо президент не наш, антинародний президент, та український, та там на книжці, все продав, все віддав, ну він не наш, то якщо Охендровський пропустить, то цей президент не пропустить. Він може накласти вето. І все. Розумієте? Тому вам треба дуже добре і чітко розуміти алгоритм. От коли ви зараз, я вам його пояснив, знову спробуйте поміркувати і сказати мені, як через парламент ми можемо це змінити. Та ніяк. В цих українських конкретних реаліях ніяк. Це не Німеччина зразку 1929 року, коли лопнула Нью-Йоркська біржа і німецький Шпаркасен протрималися ще 4 місяці, а потім вони лопнули. І потім дойчмарками німці топили буржуйки. От тоді вони подивилися знову в сторону Гітлера, вплив якого вже падав, і партія втратила 75% навіть своїх членів. Розумієте? Ви щиро вірите в можливість реального контролю за виборами. Ну, якщо ви не вірите, залишайтесь на дивані, а ми будемо йти і контролювати. Що я буду з вами це обговорювати? Вашу Павлова керівником петиціонарної системи. Можливо. А можливо, Руслана Оніщенка з Торнадо. Теж непогана кандидатура. Павло Гайнишник, доктор історичних наук. Вам не цікавий? Всі мені цікаві. Тільки ми щось їм не цікаві. Чи буде з часом створена партійна структура на базі руха? Не знаю. Якщо в цьому буде необхідність, тоді буде створено. Но щось реєструвати, ту же партію, у режиму внутрішньої окупації, я не передбачаю потрібно. Це все одно, що ми там у Півці йдемо до комендатури німецької, щоб зареєструвати наш партизанський завод. Щоб вони дали нам легітимне право зброю в руках їх знищити і прогнати, і цю комендатуру всю розігнати, да, і встановити свою українську владу. Це для мене нонсенс, я не розумію цього. Я ніколи не зрозумію. Якщо треба буде для того, щоб досягти результат, і вже будуть умови підходити до нашої перемоги, і нам оце, що залишилося, лише щоб у нас партія тепер з'явилася, тоді можна про це поміркувати. А зараз нікому не кланяємося, нікого нічого не вимагаємо. Ні про що їх не просимо. Просити їх
намагаються визнавати їх легітимність. Я їх легітимність не визнаю. Ані Верховної Ради, ані цього брехуна президента, який як був олігархом і кіосочником просто великого масштабу, так і мій залишився. Нехай не ображаються на мене люди, які є власниками кіосків. Я мав на увазі кіосочника цієї ментальності 90-х років. Чому сьогодні на Майдані було порожньо? Я звідки знаю. Зробіть, щоб були курені по кожному обласному центрі, щоб ці курені стали загонами, в яких ходить 2-3 курення. Зробіть це для початку. Тоді ми будемо вам розказувати, як ми будемо контролювати вибори за допомогою цих людей, спаяних дисципліною, правдою і розумінням, і високою свідомістю. Давайте крок за кроком. А не будемо зараз ми дискусії розводити, як на мамбулі. Там збираються купа балакунів і балакають роками. Не треба мене забалакувати і ці балачки втягувати. Курінь розбудуйте там, де ви живете. Він складається з декількох сотень. Сотні складаються з що? Що не зрозуміло? Ні, ми будемо зараз обговорювати, а як ми можемо там що контролювати? А ми ж нічого не можемо, а ми ж таки безпорадні. Зробіть, будь ласка, чоту, сотню, курінь. Тоді будемо розмовляти, на що ми здатні. Анатолій Виногродський? Анатолій поважає, але в нього є свої таракани на голові. Анатолій вважав, здається, і вважає Конгрес якимсь проєктом, чи ще щось якимсь проєктом, не знаю. З Анатолієм треба поспілкуватися. Він іноді буває такий. Грампі це такий, незадоволений чимось. Нормальна, адекватна людина, патріот справжній. Був з ним, пересікався багато разів і в Маріупольському аеропорті, в АТО, і на блокаді цих ахметовських потягів. Нормальна, адекватна людина. Ну, в кожного є свої, якби, тараканчики. Мене цікава кандидатура Дерев'янка. Цікаво почути ваші думки щодо його програми. З програмою Дерев'янка ще не ознайомився, тому винуватий, не можу нічого зараз сказати. Знайду час, ознайомлюсь з його програмою. Повторюсь, людині треба поспілкуватися і отримати відповіді, пояснення на деякі моменти, які я вважаю неетичними. Вибачаюсь, якщо зараз буде трошки шумно, я ще повинен встигати щось робити. І з вами буде і щось робити. Ой, щось робити. Дуже швидко сюди їду. Так, швидкість. Тепер дивитися, щоб не збити ніякі стовпа. Схожим на новорічну ялинку з усіма цими пропластковими маячками. Потужний катерпілер. Типу Олега, що спалив свій Range Rover. Це
той Олеша спалив свій Range Rover, і який не запобіг тому, щоб марш Майкла Саакашвілі прийшов по Хрещатику. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Як це оцінювати? Бо коли вони поставили свої автівки на шляху маршу, про який було завчасно повідомлено, і навіть якщо дві події співпали, можна було б знайти якийсь справжній якби співпрацю і компроміс, замість цього вони викинули роботу за космонавтів. То потім, ну, що для мене, пали свій Range Rover, не пали, я вже, якби, я так ще розумію, що це не остання його автівка, яку він спалив, в нього є на чому пересуватися. Так що така справа. Я не знаю, чому ви так все абсолютно приймаєте. Пропоную розбудувати вона і брати владу свої рухи одним махом по всіх містах. Який шанс може бути, коли вона буде розбудована? Так, друзі, добре. Притула. Новаков. Лояльність до євробляхи хірів закінчилась там, де вони перетворили своє право на протест. Ну, не знаю, чи це його слова, чи що це мається увазі. Добре, друзі, я вже під'їжджаю. Мені залишилося буквально 9 міль. Це займає приблизно 10 хвилин. Я вже не можу відволікатися, повинен слідкувати за трафіком. То зараз почнуться всякі світлофори. Тому я